Вітаю усіх, хто разом із Суспільним. Сьогодні ми поговоримо із вокалістом і супілкарем гурту «Коралі», який з 2015 року є учасником російсько-української війни у складі батальйону «Госпітальєре», який входить в українську добровольчу армію. Сьогодні з нами Мишко Адамчик з позивним «Лемко». Розкажіть про своє лемківське походження. Так, справді, мій позивний на війні «Лемко», і я його обрав не просто так, саме через своє лемківське походження, оскільки в мене і по маминій, і по татовій лінії дідусі і бабусі походять з лемківського села Телява. І вони були звідти насильно переселені в рамках виселенчих акцій, і далі їх вже розкидало по світу, але з часом, тим не менше, як лемки тримаються купи, стараються не обривати свої зв'язки з іншими лемками, то якось вони знайшлися і так заснувалась моя родина. Коли ви дізналися про своє лемківське походження? Про своє лемківське походження я знав змалку, тому що мої батьки відвідували лемківський хор. Ми разом їздили на Лемківську ватру і у Польщу, і тут в Україні, коли вона започаткувалась. Ми вже навіть з моїм братом, коли були маленькі, брали участь у музичних конкурсах на тій великій ватрі. Навіть вигравали якісь призи, тому ну, це такі були, відверто кажучи, неординарні відчуття, і саме оці якісь такі моменти, коли ти виступаєш, готуєш якусь пісню або декілька пісень, і тоді отримуєш за це приз від організаторів, які високо оцінили, то воно відкладається десь в твоїй душі і далі спонукає дізнаватись більше про своє коріння, дізнаватись більше пісень, мотивів загалом лемківської мови. Ми сьогодні знаходимося в місті Монастириська, де відбувається захід згадування лемківської культури. Розкажи, як ви відчуваєте лемківську культуру в собі? Мені особисто часто десь на слуху лемківські пісні. Не секрет, що саме лемківські пісні люблять співати і відомі світові виконавці. Їх дуже-дуже люблять, бо вони реально на слуху, вони надзвичайно мелодійні, і вони як мелодія, так і текст беруть за душу і проникають глибоко в душу слухача. І для мене так само. Найперше – це лемківська пісня, лемківський мотив. З гуртом «Коралі» ми кілька пісень взяли в обробку і так само виконували. Ну і зрештою навіть біля ватри, коли ми там десь з друзями збираємось, ну зараз в час війни це не таке часте явище, але загалом, коли десь випадає нагода поспівати пісень, то лемківські пісні завжди є в нашому репертуарі. Розкажіть, якими музичними інструментами володієте? Моя першопочаткова музична освіта – це скрипка. Вже під час навчання ми з моїми друзями в музичній школі потрапили в новостворений народний оркестр, і там саме я запалився сопілкою. І саме сопілка стала, по правді кажучи, любов'ю музичною всього мого життя, тому що вона завжди зі мною, чи в цивільному житті, чи на фронті. І це той інструмент, який має дзвінкість, який завжди можна взяти з собою, який пробиває своєю глибиною. Вона може бути як дзвінкою різкою, так може бути ліричною. Як на мене, це максимально універсальний інструмент. От ми знаємо про ваше популярне відео, де ви в окопі сидите з спілкою і граєте мелодію. Розкажіть, що це за мелодія і як відбувалася зйомка цього відео? Це взагалі карпатський, гуцульський навіть традиційний мотив аркан. І стосовно цього відео, воно не було зняте спеціально, воно там починається десь не з початку аркана і завершується теж якось так специфічно, але я пригадую, що це були останні дні перед звільненням Київщини. Поблизу Києва, якраз коли йшла наша контратака, контрнаступ,
то почався ворожий обстріл. Ми пострибали з побратимами в окоп. І коли десь так більш-менш все стихло, Сопілка була зі мною, і я просто витягнув її, і перше, що мені спало на думку, я зіграв. І це був якраз аркан. І коли я почав грати, вже хтось з побратимів вихопив телефон швидко і, ну, і зняв фрагмент цього відео. Але це було справжньо, і я думаю, саме тому це відгукнулося в серцях і душах багатьох людей по всьому світу, хто це побачив. І тому відео отримало таке широке поширення, багато музикантів на нього зробили свої кавери там і в нас в Україні, і за кордоном, і в Китаї, навіть і в Штатах, і в Словаччині дуже цікаві кавери. Причому аж після того, як вони зробили кавери, ми з ними познайомилися і підтримуємо далі зв'язки. Мишко, розкажіть, коли для вас розпочалась війна з Росією? Відверто кажучи, наша війна вже триває століттями, але я був учасником і Помаранчевої революції, і Революції Гідності. У 2014 році я пройшов вишколи і шукав, яким чином себе знайти у допомозі своїй країні. І на початку 15-го, коли мої знайомі, друзі, волонтери запропонували перегнати машину на схід, це був якраз реанімобіль, я перегнав, і так сталося, що везли ми машину саме якраз батальйон госпітальєри. І я познайомився з командиром батальйону, з Яною Зінкевич, я познайомився з батальйоном і залишився на свою першу ротацію. Тобто це було 2 місяці, коли я зразу залишився на Донеччину і далі, і зразу приступив до роботи. Чи була у вас медична освіта? Медичної освіти в мене немає, але раніше, ще наприкінці 2000-х, я працював гірськолижним рятувальником на одному із гірських карпатських курортів. Тому досвід надання першої домедичної допомоги у мене був, і до нього, звичайно, на війні додалися навики тактичних вмінь, навики максимально ефективно і швидко витягнути людину, бо одна справа з гірського схилу людину вивезти там, де немає обстрілів, де не треба пригинатися, а інша справа, коли ти їдеш по осколках, коли ти їдеш між обстрілами, це кардинально міняє справу. Тому, власне, вже на війні, ще з мого долучення до війни, то ці всі навики поступово набувалися, і вже зараз, в час повномасштабної війни, це все працює. Про війну. Пригадайте свій такий найважчий день на війні. У нас бували, особливо під час наших контрнаступів, це і на Херсонщині, і на інших ділянках, в нас бували такі дні, що, ну, відпочити не приходилось. Один день плавно перетікав в інший, і десь так кілька годин в напівсидячому положенні такого напівсну, тому що ти все одно завжди слухаєш рацію. Такі періоди є достатньо виснажливими, але надійне плече побратимів моїх, які є поруч, які є завжди зі мною в команді, які завжди готові прийти на допомогу і підстрахувати, бо в нас в команді завжди важлива взаємозамінність. Тобто водій має підстрахувати медиків, парамедиків. Парамедики мають вміти сісти за кермо, всі мають вміти стріляти. Це братерство і це надійне плече якраз ефективно допомагає пройти ці всі випробування, пройти ці складні періоди, ці виснажливі періоди, як фізично, так і емоційно, і психологічно. Розкажіть, чи відчуваєте ви різницю між парамедиком і, власне, бійцем? Ну, звичайно, різниця є. Боєць, основа – це виконання бойових завдань. А парамедик або медик вже
Він теж має вміти стріляти, він має знати основи тактики, але його важливе завдання саме надати якісну і вчасну домедичну допомогу безпосередньо після поранення бійця і посприяти тому, щоб боєць був максимально швидко евакуйований, щоб не допустити критичних крововтрат і щоб стабілізувати бійця до евакуації на вже на проміжні наступні ланки, там на стабпункт і далі на госпіталі. Ви зараз в складі добровольчої армії. Чи не задумувались ви підписати контракт? Ви знаєте, це ходить поруч. Це все і добровольство, і служба за контрактом, і за мобілізацією. Воно все ходить поруч. Мені здається, що рано чи пізно цей момент прийде. Але я точно знаю, що там, де ми є зараз, там, де я є, там, де є мої побратими і посестри, саме у складі добровольчого формування, ми там максимально ефективні. Розкажіть, яку музику просять вас зіграти ваші побратими? Яка музика їм підносить бойовий настрій? Найперше, я граю те, що мені подобається. Тобто це може бути будь-що. Це може бути якась в певний період знакова мелодія для нас всіх. Наприклад, в якийсь момент це був от, для мене важливий аркан, в якийсь момент це була Червона калина, в якийсь момент я можу гімн України заграти або якусь із народних пісень. Навіть на війні це доволі творчий процес і такий імпровізаційний. Мені навіть на сопілці не обов'язково грати мелодію повністю, там 5 куплетів з приспівами, з якимись програшами. Це може бути дуже вдалий, чіткий куплет-приспів чи програш. І ну, це якраз буде тим зарядом, який і мені підніме бойовий дух, і моїм побратимам, і посестрам, які знаходяться поруч. Доброго ранку. Ми з України. Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з Мишком Адамчиком.